Вовк і ягня. У сильного без сили винен завсігди. Цих прикладів в історії ми досить знаємо. Та ми історії не складаємо, а в байці можемо це розповісти. У спеку до струмка зайшло ягня напитись, І треба ж тут біді лучитись, що поблизу тих місць голодний вовк бродив. Ягнятко бачить він і хоче поживитись. Та він цьому надать законних прав хотів. І каже Як, нахабо, смієш ти мутити потік цей прохолодний мій напій, піском бруднити, за це бо, далебі, зірву я голову тобі. Якщо присвітлий вовк дозволить, насмілюсь вам сказати, що воду вручею від світлості я нижче кроків настоп'ю, і гніватися він даремно зволить. Адже мутить пиття ніяк не можу я. Так це брехня моя, негіднику, звідки таке нахабство в світі? Пригадую, як ти по заторішнім літі зі мною надто грубий був. Цього я, мій ще не забув. Та зглянь, нема мені ще й року зроду, відмовила Ягня. То, певно, був твій брат, не маю я братів. То, може, кум, чи сват. Чи інший хтось такий із, вахо, із вашого ж бороду? Самі ви ваші пси і ваші пастухи мене б хотіли збути, і шкодити мені ви всі, по змозі всюди. Та розквитаюсь я за ваші всі гріхи. Ах, чим же винен я? Мовчи гоноровисте? Чи часто тут розбирать провинни всі щеня? Ти винен тим уже «Що хочу я бач їсти, сказав і в темний ліс поволік ягня.